Відчувши міць українських кулаків, в Кремлі несподівано заговорили про переговори. Правда, за старою звичкою почали борзіти, висунувши, ну, геть непристойні умови, які більше нагадували капітуляцію. Україна відповіла: до переговорів ми готові, але на наших умовах. Дякуючи українським захисникам, офіційний Київ може собі дозволити таку сильну позицію, через що неабияк лютує Путін. Цікавий інсайт розповів депутат Держдуми Ілля Пономарьов. За його інформацією, господар Кремля зараз не в Москві, а десь на Уралі. Невже боїться палацового перевороту? Туди ж на килим викликали великий бізнес. Рахували, скільки ще Росія може протриматися, бо війна пожирає десятки мільярдів доларів щодня. Зброї немає, ракети закінчуються, а бліцкриг провалився. Але нам точно ще зарано розхолоджуватися, бо ворог чисельний, озброєний, наступає на всіх напрямках. Яка там зараз ситуація, розкаже Андрій Борис. Ворог намагається буквально відгризати по шматкам Україну з усіх напрямків. Наступ йде з трьох сторін – з півдня, сходу та півночі. Під частковими ударами опинився навіть захід і центр. Найбільше російські агресори просунулись на півдні – Херсонська область, Миколаївщина і Запоріжжя. Росія повністю захопила Нову Каховку та Генічеськ. Окупанти увійшли у Мелітополь. Всі адміністративні здання дійсно знаходяться під наблюдением, охраной, лиц, которые с нами на связь, не выходили, не объясняли причины. Російська пропаганда повідомила, що їм вдалося взяти греблю на північно-кримському каналі, яка блокувала постачання води до Криму. Її нібито вже підірвали, а сам канал почали розчищати для подачі води на окупований півострів. В оточенні росіян знаходиться Херсон. Окупаційні війська підступились і до Миколаєва. Хочуть просуватись на Енергодар та Маріуполь, втім змушені зупинитись. Українські ЗСУ наносять росіянам величезні втрати. Ті намагаються терміново набирати призовників в Криму. В Криму, в Перевальному, 53% призовників з Криму розбіжалися і зараз ховаються по домівках, відмовляються резервістів, відмовляються брати участь в операції проти України. Йдуть у наступ із окупованого Донбасу. Очевидно, що їхня мета – з'єднатися з військами, які атакують з півдня, щоб пробити сухопутний коридор на Крим. Наразі їм вдалося захопити кілька селищ на Луганщині – Станицю Луганську, Кримське та Марківку, Мілове та Городище. Прикордонні міста і села окупанти активно криють градами. Місто Щастя знищене на 80%. Вони свідомо обрали тактику на ураження людей і усього того, що робить життя просто нормальним. Електростанції, лікарні, дитячі садочки, житлові будинки – все під ударами щоденно. Те, що окупанти роблять Харкову, Охтирці, Києву, Одесі та іншим містам і селищам, тягне на міжнародний трибунал. Мешканці Харкова вже третю добу ночують у метро. Там вони укриваються від бомбардувань, які тривають з першого дня війни. Минулої ночі росіяни поцілили в газопровід. Ох ти, йоперний банан. Ух. Кілька разів у місто намагались прорватися колони бронетанкової техніки та ДРГ. Йшли вуличні бої, але всі атаки відбили Збройні сили та тероборона. Запеклі бої тривають на Сумщині і Чернігівщині. Агресору вдалося захопити кілька прикордонних селищ, але жодного великого міста. Та тут ворогу активно дають відсіч навіть цивільні. Захоплюють техніку, беруть у полон військових. Ось у нас перший трофей. Взяли вообще без единого выстрела. С танчика вообще скинули. Танчик поломанный, ни хуй не стреляет. То есть стрелять, ни хуй не едет. Це все з верхньої сироватки. Хвальона Т-90, ебуча, путінська. Менш активно росіяни діють на заході і в центрі країни, хоча й там здійснюють ракетні удари, а в містах подекуди відловлюють диверсантів. Їхня основна мета – знищити аеродроми, військові бази і склади. Атаки були здійснені у Луцьку, Івано-Франківську, Вінниці, на Хмельниччині та Дніпропетровщині. Отже, у підсумку. В результаті важких боїв ворог наразі здобув лише значні результати на півдні. Та активний наступ зупинився. Через опір у нього великі втрати. Росіяни перегруповуються. Для них Україна точно не легка прогулянка. Андрій Борис, «Факти тижня».